Не думайте, що то сваволі гордощів мовчу я, в грудях серце розривається, коли погляне на оцю ганьбу свою. Хто, як не я, новітнім, божеством отцим розподілив почесної судьби дари? Мовчу вже, ви бо знаєте і самі про це, ось про недолю смертних ви послухайте. То я ж їм дітям нетямущим розум дав, і наділив їх мудрою розважністю, не для докору людям це розказує, лише щоб силу показати дарів моїх. Вони раніше, дивлячись, не бачили, і слухавши, не чули в соні марині ціле життя без просвідку, блукаючи, не знали ні теслярства, ні підсонячних, домів із цегли. А в землі селилися, мов комашня моторна десь у темряві печер глибоких, сонцем неосяяних. І певно, ще не було прикмети в них для зим холодних і весни квітучої, і золотого літа плодоносного. Весь труд їх був без тями. таємничий схід. І захід зір небесних, пояснив я їм, з усіх наук найвидатнішу винайшов науку чисел й чи письмен сполучення, і творчу дав їм пам'ять цю праматір мус, і в ярма перший уярмив тварини я, щоб у важкій роботі приневолені людей своїми заступили спинами. Я вішколюбних коней в колесниці впріг, забагатілих розкошів оздоблення. Хто, як не я, для мореплавців вигадав, між хвиль ледючі, льнянокрилі повози, для смертних всі ці я винайшов, собі ж бездольний, не знайду я способу, як із біди своєї увільнитися. Хор вже розум губиш у ганебних муках ти, Немов поганий лікар недосвідчений, що сам захворів, блудиш і сумуєш ти собі самому ліків не знаходячи. Прометей. Та вислухайте далі і здивуєтесь, які я мудрі винайшов у мілості. Мистецтва з них найважливіші, ось які, хто занедужав. Ні пиття цілющого, страви гойниці, ні мастей, не знаючи, без допомоги загибав лікарської, я їх навчив вигойні ліки змішувати, щоб цим перемагати всякі хворості. Для них я різні віщування, способи установив, і перші сни я визначив, що справджуються. роз'яснив я значення прикмет дорожніх і таємних висловів. І льоту хижих, кривопазуростих птиць, яка на добре чи на зле провісниця. Усі пташині з'ясував я звичаї, і як живе з них кожне, чим годується, яка в них ворожнеча і любов, яка це все від мене. Хто посміє мовити, що глибоко попід землею сховані скарби, залізо, мідь, срібло і золото? Він на вигоду людям, а не я, знайшов ніхто, крім тих, хто безсоромно хвастає, а коротко сказати, то де відаєтесь від Прометея, сів людей у мілості. Хор, про смертних не турбуйся, понадміру ти і не занедбуй у нещасті сам себе. Ми певні, що, звільнившись із кайданів цих, ти перед Зевсом міцю не поступишся. Йому своєї долі не уникнути, хіба кроніт не завжди царюватиме? Про це вам не дізнатись, не випитуйте. Велику, видно, криєш таємницю ти, зверніть на інше мову, розголошувать. Про це не час, це мушу як найглибше я ховати таємниці, як дотримаю, то змок ганедних і кайданів визволюсь.